Періс Хілтон тебе коли побачила, вона. Я думаю, що всі як Антоніо Бандерас, які просто. Його жінка на мене дивилася поршеном. На каналі була паніка. Які пристрасті. І зірки наші тримаються як вошкожуха цього телебачення, якщо вони туди вже потрапили. Що це таке міждусобойчик? Оцей міждусобойчик сидять одні й ті ж самі люди, там потап. Тому що це попса. Ще й не вимовляє половину літер, Шуров. Чи були тобі пропозиції? Ти голосова співачка. Я би із задоволенням погодилася, мені було б цікаво. Їх там треба вже міняти. Я не маю такої дружби з представниками каналу. Ненавиджу. Тренерське кресло. Амінь. Там же ж інша справа. Там зовсім не скоро. Я розумію, що там вся своя. Один, два, три, починаємо. Привіт, це ток-шоу «Бар Чорний Кіт». Мене звати Костя Гнатенко. Я хочу почати з такого приємного моменту. В своїх коментарях, дорогі друзі, ви пишете, ну нарешті ви вже помітили, що ми творимо досить гідний україномовний контент. Ну, якщо так, то давайте підтримуємо цей контент своїми лайками, позитивними відгуками і найголовніше підписками. Підписуйтесь на канал «Бар Чорний Кіт». І ви будете в курсі усіх найцікавіших новин, ну і будете знайомитися з розкішними гостями, які у нас постійно бувають. Ну, а сьогодні особливий гість. У нас вдруге у нашій програмі Злата Огнєвіч. Моє тіло, моє діло, моя правда, моя сила, куди я хотіла я. Дякую за запрошення і за довіру, за цікавість. До ну, мене. Так. Дякую. Ти дебютувала колись в програмі «Світське життя», відразу дуже вдало, як мені здається, на Каннському кінофестивалі. Ти там з ким там, Євою там, Лангорією, ти зробила так, там досить пристойно, та Періс Хілтон, да, Антоніо Бандерас, який просто вилупився на тебе так, і втратив, по-моєму. Його жінка на мене дивилася коршуном. От я це по-жіночому відчула просто. Да. Ти там продемонструвала вже всі наряди, і тобі там всі вони говорили компліменти твоїй фігурі, справді вона в тебе розкішна, ти виглядаєш просто чудово. 4 години в залі, 4 рази на тиждень. Здорове харчування. Тобто всі думають, що це диво таке, блін. Я так це думаю, праця, так? Це просто я хірячу, називаю це одно слово таке, я хірячу в залі просто 4 рази ну, на ти ж не схильна до повноти, тобі так ти особливо. Знаєш, я можу бути схильна трошки, коли я переїдаю солодкого, але або їм більше, ніж там мені потрібно. Тобто, знаєш, заїдаю стрес, або в мене є якийсь час над чимось подумати, і я поки думаю, я їм. Тобто, знаєш, я заїдаю емоції. Ну, там же Єва Лангорія говорила те, що вона теж така. Коли якщо я буду, да, так. То тоді можна трошки і дозволити. Але я не до того. Цей твій досвід, ця практика, вона була дуже, ну, як на мене, ну, наберу сміливості, як людини з досить таким великим досвідом журналістським, це був блискучий досвід. Ти дуже добре з цим справилась. І це страшенно сподобалось глядачам, я це знаю. І на каналі була паніка, я це теж знаю. Почали всі, навіть там почали, Боже, я не знаю, чи ти знаєш про це. Які пристрасті. Так, там були пристрасті, і всі думали, що в якийсь момент в каналі, в цьому передачі «Світське життя» з'явиться співведуча, дуже цікава, дуже харизматична, незвична, молода. Але цього не сталося. Взагалі була б така пропозиція, чи це була разова акція і про неї забули і все? Я захоплююся Катею, і в мене ну, я так розумію, що ви подруги, тому що ти завжди береш участь у всіх. Ну, як ми знаємо, один одного ми не ходимо в гості додому. Ну, принаймні, вона тебе запрошує на всі свої всі репризи, вона, які вона робить. Вона дуже крутий журналіст, і з роками тільки краще, тому в мене точно жодної думки не було б переходити так, дорогу, і я б ще дуже довго подумала, навіть пропозиція? Якщо б мені запропонували. Це була пропозиція від «Світського життя» також. Від їхньої команди, від їх команди креативної. Ну, тобі сподобалось це? Ти знаєш, як разова акція сподобалася, а як для досвіду. Психологічно це точно не моє. Це для мене це було складно. Це все в кадрі виглядало ха-ха, хі-хі, але для мене це було складно. І знаєш, я ще коли приїхала туди до Канн і прийшла там готель такий відомий є «Еден Дюкапрок».
там приходять всі ці доріжки, і там тусуються всі раунди, зірки, і там і відпочивають у закритому цьому просторі голівудські зірки, тому що там просто, ну, там космічні ціни на відпочинок, і не кожен вони дуже потрапить. Пафосні, от скажи. От, ти знаєш, я там була влітку з подружками, ми просто поїхали пообідати. Одна з наших подружок, вона там колись відпочивала і каже: «Дівчата, я зараз вас в таке місце привезу». І вона нас привезла в цей готель. Я просто закохалася, я думаю, якщо тут і бути, то тут треба бути з коханим чоловіком і робити дитя, тому що там просто для цього всі умови. І коли я аура приїхала, така, так, аура, особливо, море чистесеньке, без медуз, без грязі, прекрасна французька кухня, просто фантастична архітектура і весь персонал. І коли я приїхала як журналіст туди, і мене поставили, ну, щоб ти уявляв, це там червона доріжка, журналісти всі стоять за парканом чорним, і на траві, і не можна навіть сходити, пардон, в туалет, тому що ти можеш пропустити зірку, і просто, ну, там лакшері тусовка, а ти як обслуговуючий персонал, ти не маєш права там вийти. І ми на такий, ну, контраст, так, між зірка, моєю літньою, ні, між поїздкою влітку, коли там тебе облизує сніг до голови під час обіду і подружки, і те, що ми брали там це орендоване авто, супер-пупер, я не пам'ятаю марку, BMW, до речі. Ну, коротше, і тут я ввечері не в ролі зірки, ніхто мене не облизує, ніхто мені не приділяє увагу, навпаки, я проснулася зранку з синцями і з подряпинами, тому що там ці жінки кляті просто, вони тебе відштовхують. Першими, так, да, потрапити. Щоб першими взяти інтерв'ю, і навіть чоловіки. Я беру інтерв'ю в Антоніо Бандераса, і мені поруч журналіст пхає мікрофона в кадр. Я кажу: «Зараза, ти ж взяв в нього інтерв'ю, залиш спокій». І я просто однією рукою посміхаюся до Антоніо, а другою просто нігтями своїми так давлю в цю руку, і він на мене потроху, ну, дивиться. Ну, бачиш, він ти просто, ти відразу я була такою акулою, ну, мені не сподобалось. Це просто невдячна праця, реально. І нічого не відрізняється, окрім дрес-коду. От у нас потрошку вже почали, забула слово, ну, почали вдягатися як треба на червону доріжку журналісти. А раніше, а тобі хто допоміг з твоїми нарядами? Там мені допомогли стилісти. Іра стиліст. Ну, це було дуже круто. Да, ти просто, да, там вони Періс Хілтон тебе коли побачила, вона, по-моєму, не хоче сказати дієслово таке. А, я думаю, що всі зрозуміли, але вона, ну, саме так. Її молодий цей, ну, скажімо так, якоби українець. Я думаю, що це для історії, все це для історії, там прописується навіть в контрактах. Ну, я розумію, так, але все одно реакція у неї була імпульсивна. Перша реакція, як у жінки. Так, я тобі розкажу, було дуже смішно. Я сиділа на вечірці і чекала наступну жертву, в кого взяти інтерв'ю, і мікрофон десь стороні лежав від мене. І до мене підсідає такий гарний чоловік з прекрасним парфумом, всі діла. І такий: «А хто ви, що ви?» Я така: «Ну, я тут журналістка». І він такий потрошку наш так батьком від мене ротірується, тому що, ну, він знає, розуміє, що вечірка, і його можуть якось не так підзняти, а він зірка. Підловити на чомусь, так? Так, на чомусь підловити, він до мене там підкотував. Тому я зрозуміла, що в ролі журналістки на цій вечірці мені нічого не світить. Якщо б зайшов Бредлі Купер, хоча... Як не крути, щоб там не казали про те, що інтернет завойовує, Ютуб скоро переможе і так далі, телебачення, все одно, от, скажімо, в нашій країні традиційно так, люди дивляться телебачення. І від цього нікуди не... От мені зовсім недавно мене зустріло двоє людей, таких, ну, таких собі, і чоловік каже: «О, я вас пам'ятаю, куди ви поділися?» Я кажу: «Ну, як в мене є канал там на Ютубі, така програма». Да, ну, я, на жаль, не, ну, на жаль. От, але я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, дорогі мої, що треба підписуватись на канал «Бар Чорний Кіт», ставити лайки. Ну, чим вас буде більше, тим більше ви будете знати, куди, хто, куди подівся. Да. Робимо перерву. Забув тебе запитати за цього, якби, за історію, яка ніяк не закінчиться в тебе з якимсь придурком, який, слухай, ходить, незрозуміло. Це не він? Це наша шухлядка. Це не він? Це не він? І пішов, значить, то йо-моє. Ну, слухай, ну що за, вибач мене на слові, я не знаю, як це сказати. Ну, ми в інтернеті, тут можна казати, що
Що завгодно. Який не зрозуміло, що хоче від тебе, і слухай, і переслідує, і їздить, чи що він робить, розкажи. Він просто тероризує мене і мою родину впродовж вже 3 років. От, і був час, коли він висадив мою сестру, і вона викликала таксі, а замість таксиста приїхав він, тому що він працював на той час в службі таксі. І знаєш, як в фільмі жахів, вона сідає до нього в машину, і він таки до неї оборачується і каже: «Пам'ятаєш мене?» Вона каже, я там просто ледь не наклала в штани, але вона зробила вигляд, що все добре, вона там з ним посміхалася. Вона ще з ним поїхала? А вона не могла вийти, він одразу поїхав. Ти розумієш? Так, це точно, що пі***ць. І це вона, він її возив. І зупинив він її висадив десь. Ну, тобто... Ну, це просто їй пощастило. Да. Як реагує міліція? Міліція ніяк не реагує, тому що за законодавством України, поки він мені не нанесе серйозних телесних пошкоджень, там вистріли, штикне ножем, я не знаю, пірне тощо. Ну, так, тому... це така звичайна справа. Да. Ну, даємо вам ідеї, маньяки, для нападу. Ну, було неприємно мені. Перший час мені було... страшно ходити по своєму району, тому що він на мене напав в моєму районі. Я викликала швидку, міліцію. От, вони його забрали у відділок, і вже через декілька годин я його бачила знову ж в своєму районі. Тобто вони з ним поговорили і відпустили. Ну, слухай, ну це жесть. Мені здається, що ще якби це жесть, трохи недопрацьовані, так? В цьому напрямку ну, закони. Це такі закони, да. І ти просто. І ти відома людина. Це якби... це не має значення, хто ти. Ну, от, і взагалі жінки в нас не захищені. Блін, це просто жах якийсь. Ну я все одно ходжу сама в районі, і я не збираюся вночі. Да, і вночі не збираюся, і не збираюся з цим робити, не збираюся боятися його. Ну, слухай, і будь-кого. Ну, хоронці, я беру їх з собою на концерти, там, де це треба, можливо, там, гіпотетично. Звичайно. Хоча мене це все так напрягає, я не люблю. Це ніхто не любить. Да, я люблю побути наодинці, все. От, але був один охоронець, якого я брала з собою на зйомки, і він дуже крутий. От з ним кайфово працювати. Він такий непомітний привид, який мене захищав. От ще одне таке, у нас, бачиш, виходить чомусь така серйозна розмова. Ну, незабаром ви там гарно поржали з Валірою, сорі за слово, так? От, а тут ми поговоримо про більш серйозні речі. Дивись, телебачення, як би там не казали, що Ютуб, там оце все, він перемагає, але от ментально наші люди звикли дивитися телевізор, так? Скрізь, так, і нікуди від цього не дінешся. І зірки наші, яких би, здавалось, все склалось, тримаються як вошкожуха цього телебачення, якщо вони туди вже потрапили, все. От, наприклад, мої друзі вважають, що десь 80% популярності, цієї харизматичності, образності Тіни Кароль – це завдяки програмі, те, що вона тренер, голос програми. Так. Сказали, здавалось би, чого не вистачає Андрію Данилку. Так? Ну, всього вистачає. Ну, однозначно, не тих грошей, що йому платять на каналі СТБ. Звичайно, гроші ніколи не зайві. Так, йому потрібне все одно телебачення. Оце його вихід, так би мовити, як він медійна, залишав. Він так... медійна персона, він альтернативщик. Я залишаю, повертаюсь, дуже якось так награно це було, він повернувся. Угу. Оля Полякова, здавалось би, все теж склалося. Ні, сидить там. Олег Винник сидить там. І оцей міждусобойчик сидять одні й ті ж самі люди. Там Потап сидить. Навіть отакий, ну, скажімо так, ну, він гарний піаніст, блискучий, і в Зімфіри грав, все, але він абсолютно безголосий, ще й не вимовляє половину літер. Шуров теж був тренером. Ну, Шуров – це не зовсім поп-музика, але він почав більш-менш комерційно робити. Просто всіх цих персонажів, що ти назвав, це поп-музика. А поп-музика – тіре. Це медійність. Без телека поп-музика, вона не буде нікому. Але, потрібна. Ну, я про те, що чи хотіла б ти, чи були тобі пропозиції? Ти голосова співачка. Нас дуже, ну, не так багато. Дві було, їх зараз немає. От, скоро фактично, повернуться, я думаю. Ну, це побачимо. Незабаром. Побачимо, чи повернеться. Ти фактично, ну, єдина голосова така от справжня співачка, яка під силу все, всі жанри. І невже до тебе не зверталися? Невже їм не цікаво мати такого тренера?
От як ти, харизматичну, розумну? Ну, напевно, вони бачать якусь іншу сторону моєї особистості, яка їм не цікава, тому вони не звертаються. Або, там, я не знаю, я не маю такої дружби, скажімо, з представниками каналу. Але коли б тобі така пропозиція, вплинула, скажімо, поступила? Я би з задоволенням погодилася, мені було б цікаво. Уже досвід в тебе є. Мені було б дуже цікаво. Ну, по-перше, «Голос країни», візьмемо, наприклад, або «Екс-фактор», ці шоу, там треба вже міняти, ці шоу вони розкривають як особистість тренера. Тобто одна справа, якщо я виходжу на сцену, там розриваю, все співаю. А інша справа, коли я можу комусь і жорстко сказати м'яко, і свою думку, і якусь професійну думку, не тільки як особистості. Тому ці шоу в тренерських креслах вони розкривають як особистість. А зараз такий час. Людям цікавий бекграунд, не просто людина, яка там говоряща голова, да, умовно. Людям цікаво, емоції, так, да, про що емоції. Він думає, якими емоціями він живе, що він таке. І люди пробують як блюдо кожного артиста. От, олів'є ж всім заходить, тому що це попса. Ну так. Всі люблять. Але... Я не люблю олів'є. Ненавиджу. У мене особливий рецепт. Я ще хочу закінчити цю тему. Мені здається, що це наші ці телебачення і ці реаліті-шоу, вони стали, перетворилися таким між собою. Угу. Ми можемо ставитися до росіян там скептично, іронічно, якось, але я хочу віддати їм належне. Вони міняють склад, у них постійно з'являються так, нові тренери. І вони не бояться навіть отаких мастодонтів посадити в тренери, як Лев Лещенко, скажімо. Вони просто не кажуть, що там, о, це не модно. Так, це не модно, так. От я, у нас, ми з тобою говорили, у нас є такий персонаж, як Павло Зібров. Так, це крутий персонаж. Пізнаваний, ну він з дуже крутий. Він би, так, людина з почуттям гумору. Ну і ще багато є таких персонажів, які могли б дуже зробити яскраві. Теоретично. Так, так, такі бути саме таку родзинкою на тортику. Але, на жаль, чомусь це все, я не знаю, чому. Ну це такий междусобойчик і як глядачу, я не знаю, мені здається, що колись ця булька, вона повинна лопнути, так, так? Тому що ці персонажі, які на теле, вони качають рейтинги, тому що не просто так їх туди запрошують. Є опитування, яке складається з більшості народу, а народ у нас з більшості, я маю на увазі основну масу, не ту масу, яка ні, там... Ну, вибач купить... мені, коли з'явився там Шуров, ну яке опитування, ну слухайте. Ну, був, ну він собі там десь був, і раптом він вже замахнувся. Я думаю, він як представник альтернативи, так, типу, я не знаю. Ну, це або... Я не знаю, яка... Так, як... або ось Бабкін цей, ну вибачте, ну це вже... Ну, в нього є свої, ми з ним на концерті працювали, на нього дуже крутий. Ну він перегонці. Дуже крутий, дуже класний, все, але ну, на тренера ну, він не тягне, на тренера. І яке там, ну, роби 100 разів опитування. Не знаю, це знову ж таки. Їм потрібен персонаж. Ну, може персонаж, я не знаю, що вони опитують, кого вони опитують, але от я вважаю, що ти могла б бути окрасою будь-якого талант реаліті-шоу, як я в якості тренера. Давай в наступному році, хай Всесвіт почує мої побажання. Тренерське кресло, «Голос країни» з фактом. Чи це все ж таки треба бути так в тусовці, подумай. Тому що я вважаю, що це питання варте. Так. Ти дуже несправедливо. Що ти взяв, що ти багато, треба занадто скромно, що тобі заважає скромність. Та ні, я б погодилася, якщо б мене запросили. Треба про себе говорити. Ми говоримо, там зовсім інша справа, там зовсім не скромність. Я розумію, що там вся своя тусовка, ми ж і так заходили, і так просили. Я там, коли сказав, що ти будеш знову ж таки у нас, вже не робив постів ніяких, а просто зі своїми друзями поспілкувався. І от один мій товариш сказав, що Злата все ж таки потихеньку все одно ускладнює свою музику, а ти дивись, каже, а українцям це виявляється не зовсім потрібно. Вони хочуть це «Ей, мінуточку», там «Не останавливайте там музичку». Ну, цим людям потрібна «Ей, мінуточку», а комусь потрібна така пісня, як «Вандей», як там «Богиня» нещодавно. От в мене з'явилася такий мотиваційний спіч про жінок і жінкам.
В кожного артиста своя аудиторія. Одне я знаю точно, що я хочу виходити на сцену і отримувати від цього задоволення, а не поясняти собі, що тут сьогодні я заробляю гроші. Ну, тобто, ні, ну, ти я знаєш, шукаю цю золоту середину. Я тебе, мені здається, трошечки вже для себе якимось чином відкрив. Знаєш, ти, є люди, як артисти, там, це поети можуть бути, там, композитори. Митці, скажімо так. Митці. Люди, які намагаються от до, не опускатися, а навпаки підніматися над буденністю і тягти за собою, давати їм альтернативу. Інколи це дуже невдячна справа, але це разом з тим, ну, зате сублімація потім, ну, фантастична. Ну, так і повинно відбуватися. Для мене найкращий комплімент, коли там до мене підходять люди і кажуть, ми були на вашому концерті рік назад, а сьогодні це ж просто круто, зовсім не так, нам сьогодні набагато більше сподобалося. А я кажу, було б дивно, якщо вам менше сподобалося. Ну, тобто це вже не no good. А коли артист росте над собою, я думаю, що це круто. І душа робить... об'язана трудитися день і ніч, щоб воду в ступені толочь, так? Будеш далі рухатися в бік блондинізму? Блондинізм – це гарно сказано. Мені тобі дуже подобається. Тобі подобається? Мені, якщо б мені не подобалось, по-перше, я б цього не зробила. Я цілий тобі рік, пасує, я тобі хочу сказати. Я цілий рік, дякую, визрівала. Мені захотілося якоїсь м'якості і змін. І я взагалі смілива. Ну, це волосся. Ой, сонечко, не кажи. У мене кожна волосинка на очоці. Да. Ну, є перука, в мене є дві. Але не блондинки, брюнетки. В мене перука, треба їх перекрасити. От, перефарбувати. А як сприйняли тебе твої фанати? Вони ж звикли, що ти така... Фанатам частині сподобалося, частині не зайшло. Мамі з папою, звичайно ж таки, не зайшло, тому що вони до мене звикнули до іншої. А от артисткам нормально, тому що вони розуміють, чому я це зробила, для чого. Навіть Ніна Мітрофанівна Матвієнко мене побачила, така, ой, як тобі гарно, як ти посвіжіла, там похорошела, все ну, молодець, Ніна Мітрофанівна, нікого вона не слухає. В Австралії якомусь такому. Ну, вона артистка, вона дивиться з моєї, скажімо, колокольні на це все. Тому мені подобається. Так, нам теж подобається. Я навіть туплю, як білявка зараз, дуже часто. Інколи ж треба, так? Да, мені так подобається, це, знаєш, бути просто дівчинкою там. Хотіти собі платічко і бути ніжною. Тебе продовжується тур Україною, і я знаю, що найвдаліші концерти, вони скрізь вдалі в тебе, і ти велика молодчина, що ти не цураєшся маленьких міст, тому що це теж дуже важливо. Там якраз, можливо, більше навіть потрібна зірка, зустріч з зіркою, так, ніж у великому місті, так що не цураєшся маленьких міст, там дуже справді вдячний глядач. Але я знаю, що от особливі глядачі, особлива публіка, бо ти, зрештою, так сталося зараз, що ти, напевне, єдина українська, чи не єдина українська співачка, яка має майже весь україномовний репертуар. Так склалось, так? От, так, але ну, ти ж не будеш відмовлятися від російських, так? Ні, я не буду відмовлятися. У мене на підході другий альбом сольний, і там будуть російськомовні треки, які я написала. Ну, я просто вважаю, що треба пісні відпускати. Є так, як зайшло. Просто мені надсилають класний матеріал, він українською. І коли мені надішлють класний матеріал російською, я вважаю, що можна це робити. Три якості, які тобі страшенно не подобаються в сучасній жінці. От, про це я хотіла би сказати дуже. Як МНСП. Мені не подобається, що жінки перетворилися фактично в чоловіків. Мені це дуже не подобається. Втрачається жіночність і сутність сама, яка має бути в жінки. Слабинка, оця така родзинка, так? Так. Дівчинка, це ж дівчинка. Вона повинна бути десь дурепою, вона повинна там носити хусточку, сміятися, надихати свого чоловіка, а не казати, я це все зроблю сама, відійдіть. Ну, потім мені в сучасних жінках не подобається те, що вони занадто вдаряються в жіночність, тобто повинна бути в цьому золота така середина. Тобто, коли вона там в астралі перебуває і всіх склоняє жити в цьому астралі, це теж для мене тумач. От. І
знову ж таки, якась поверхневість. Ну, це така притаманність не тільки жінкам, а всім. З'явилася поверхневість, тому що... Я так розумію, що якщо я тебе запитаю три риси, які тобі не подобаються в сучасних чоловіках, то ти скажеш теж про це, що перше поверхневість. Це їхня поверхневість. Так, да, і така... те, що вони перетворюються на жінок, на тому жінок. Що поруч сильна жінка, навіщо мені бути чоловіком? Це ж все підсвідомо відбувається. От. А хочеться, щоб мене захищали, носили на руках. Ну, хоча б не в прямому смислі сенсі цього слова. В ліжко, наприклад. Ну, в ліжко після кави, після шампань. Або ще після чогось там. І потім з ліжка в ванну. Чому ні? Це ж нормально, це красиво. Це було дуже приємно. Ой, ну що, я тобі дякую, що ти знову ж таки погодилась вдруге, вже тепер у відому програму «Бар Чорний Кіт» на наш відомий тепер уже канал, який має дві повноцінних програми незабаром і «Бар Чорний Кіт» прийти і щиро з нами поговорити. Я тобі дякую. Дуже дякую і бажаю успіхів, і щоб нарешті оце з'явився цей сильний чоловік, бо ти того гідна і носив тебе на руках. Я сподіваюся. Ну, щоб якісь оці продюсери українські все ж таки зрозуміли, що треба міняти нам, глядачам хочеться, щоб там змінювалися персонажі, і ось вам персонаж розкішний, розумний і талановитий. Так що я думаю, що в новому році все це складеться, і у нас побільше підписчиків. Пацкічні. Так він сказав. Ви не будете забувати підписуватися на наш канал. Бувайте здорові!